Васильовичу, говоримо сьогодні про казку. Яке місце займає казка у вашому житті? Якщо чесно признатися, то я, мабуть, все своє життя присвятив казці. Ну, це на першому місці буде. Хоча я цікавлюся всіма жанрами народно-поетичної творчості і записую їх, публікую. Але казкою я почав цікавитися ще з дитячих літ, зрозуміло, як і всі наші інші діти. Але коли вже навчався у 7 класі, то я вже почав записувати казки. Бо в нашому селі був один такий цікавий чоловік, що любив розповідати дуже багато. Він працював дорожнім майстром, часто зупинявся біля у нас, бо ми живемо в кінці села. І от він постійно розповідав. А мені хотілося мати в своєму розпорядженні оці записи, вже казки, які він розповідає. Бо тоді не було стільки збірників казок, як тепер є. То було десь ще там початок 50-х років минулого століття. Ну і потім, після того, ясно, я вже став студентом і почав цікавитися казкою досконало. Навіть коли навчався в інституті мистецтвознавства, фольклористики та етнографії імені Максима Тадеєвича Рильського, Академії наук України, то мій науковий керівник Олексій Іванович Дей, відомий вчений, науковець справжній, і запропонував писати дисертацію по народній казці. І от я захищав дисертацію, наукову роботу під назвою «Українська соціально-побутова казка». У Боронєві жив, жаль, що його немає на сьогодні, надзвичайно талановитий оповідач, скажімо, казкар Юрій Петрович Баняс. Ну, але як я його цікаво знайшов, це особлива розповідь. Ну, викладаючи в Ужгородському університеті, я часто звертався до студентів. І одного разу я запитав, чи ви знаєте талановитих оповідачів, співаків, співачок у своєму рідному селі? І ось піднімає руку один, ото Юрій Клованич із села Броньова. Я вже потім довідався, звідки він. Та він каже, от у нашому селі Броньова Хуського району є талановитий казкар Юрій Баняс. Його всі в селі знають, він прекрасно розповідає казки. Ну і так, з того часу я вирішив будь-яким способом приїхати в село Броньова і записати народні казки від цього оповідача. І так це сталося. Коли у мене з'явилася відпустка, відповідно, то з 1 липня по 31 липня 1982 року я перебував у цьому селі Броньово і записував народні казки саме від Юрія Петровича Баняса. Казка потрібна завжди. Коли питали одного мудреця, що ви рекомендуєте читати дітям? Він каже, казки. А все-таки, що треба читати їм найбільше? А я ще раз повторюю, казки. Уявляєте, що казки – це найдавніший жанр народно-поетичної творчості. Я вважаю, що з якого часу існує людство, відтоді існує і народна казка. Наприклад, у Китаї, що в 23 столітті до нової ери, записана казка про багатого і бідного брата. Пригадуєте той сюжет, коли бідний брат був дуже голодний, не мав що поїсти, та прийшов до багатого і просив шматок хліба. А багатий брат каже, я тобі око виколю. І там тобі поїсти. Так, ну так і сталося. І оцей сюжет був зафіксований у Китаї, що в 23 столітті до нової ери. Я цей приклад навів для того, щоб ви переконалися, що які давні казки, що їм важко навіть сказати, скільки їм років існує. Але казки постійно приваблювали не тільки дітей, але й дорослих. От наш відомий вітчизняний педагог Костянтин Ушинський говорив такі слова. Я рішуче ставлю народну казку недосяжно вище від усіх оповідань, написаних спеціально для дітей, освіченою літературою. Хай не ображаються письменники, але він тут дуже чітко сказав, що він народну казку ставить вище. Отже, дітям, як і раніше, треба було читати казки. Так і тепер. Казка не старіє. Інтернет, діти сидять. Значення, немає значення. Казки постійно приваблюють і будуть приваблювати, бо вони мають таку силу, таку велику мудрість, яка пройшла через віки, відшліфована, і вона відображена у казках. Дає їм аналіз, які вони образами.
Щоб презентувати вам книжку Івана Васильовича Хланти під назвою «З-під Кузького замку. Казки та легенди з-під Кузького замку». Я приїхала з Чехії на цю презентацію, щоб побачити сама цю книжку. Я дуже рада, що вийшла, дякуючи всім, хто щось для цього зробив. Хочу сказати про свого батька. Мій батько був дуже хороша людина, але тверда людина. Всі наші діти, хто знає, що всі наші діти дуже добре це мають, тому що знають труд цінувати, знають дітей своїх цінувати і батьків цінувати. Я не хочу багато говорити, бо вже всі уставші, але дуже би просила, щоб вся наша сім'я прийшла сюди, аби це поставили всі баняси. Тут є і май маленький, ще котрі не ходять, то вже правнуки Юра Баняса. Я дуже-дуже пишна і дуже вдячна, що вони сюди прийшли. Оцю тут внуки, правнуки. Ну, і це вже та що. В одній сім'ї подруз хлопець став легіньом і рішив женитися. Підходить до батька таке: «Батько, я хочу женитися». «Добре, синку, женися, лише виконай раз моє одне прохання». Купив йому 100 курей і 2 коні, червоного і білого. Білий п'ятнистий такий хороший коник. І говорить: «Іди по селові, із села на село, по хатах іди, де у хаті командує жінка, давай курицю, де чоловік, давай коня. Ходив по селах і один раз уже кінчається, залишилася лише одна куриця і 2 коні. Одно село приходить, одну сім'ю, каже: «Хто у вас старший у хаті?» Чоловік каже: «Я». Зрадий такий, що знайшовся хоч один такий, що дійсно хазяїн у сім'ї. Ну, каже: «Дивіться, там 2 коні, обирайтеся, якого хочете, червоного або білого?» Чоловік подивився, каже: «Хай буде білий, бо файний коник з яблучками». А жінка підійшла, каже: «Слухай, може би був червоний?» Ну, каже: «Не буде червоний». «Ні, каже, беріть курочку». Так, тут і казки появилися, бо тато був хворий, він захворів, мені було 1,5 роки. А мусив мене доглядати, бо я була мала, мама мусила, та й всі остальні мусили робити. А він мене, аби забавив, мусив мені казки розказувати, бо я коло нього мусила сидіти. А то я сиділа, а він думав, видумував усякі казки, небилиці. Він з голови придумував, так? Да? Щось із голови, щось йому тато його розказував, щось десь він чув. І так то появилося, в нього була феноменальна пам'ять, він пам'ятав усе, кого що сказав, кого що чув, видів, то все він. І він з тих усіх небилиць, всіх і білиць видумав собі казки. Аби мене забавив, щось, аби весело було, аби цікаво. І дуже із багато тих казок він і себе уявляв, напевно, як бігав, як ходив, як мух перебороти, хоча не мух ходити взагалі. Дуже йому тяжко було. А він весь час вам інші казки розказував чи повторював, які були раніше? Котрісь я хотіла, аби повторював, а постійно інші. Котрісь хотіла, котрісь мені це любили, і він казав знову і знову, а я його напоминала, бо я собі теж пам'ятала, як він мені казав. Ну і теж в мене дуже пам'ять, як от тата, так як він мене вчив, виховував, та дякуючи йому, мій мозок був як губка. І я від того часу знаю, що в мене пам'ять дуже хороша, що тепер, і навіть тепер, що чую, все пам'ятаю, бо то він мене навчив усе. Виховав, зробив так, як має бути.